акта по результатах перевірки по перевірці територіальної підсистеми Кіровоградської області і ланок територіальної підсистеми. Є розпорядження Кабінету міністрів, план, також є план Державної служби надзвичайних ситуацій, де сказано, що в червні місяці запланована комплексна перевірка територіальної підсистеми Кіровоградської області, яка була сьогодні здійснена. Сьогодні була зачитана виписка із акта по перевірці територіальної підсистеми. Також я хочу зразу зупинитися на тому, що буде виписка направлена до Кабінету міністрів України для ознайомлення і відповідного регулювання. Хочу зразу зупинитися ще на тому, що оцінка по результатах роботи і перевірки територіальної підсистеми виставлена найвища оцінка, це готова до виконання завдань за призначенням. Така оцінка виставляється не просто для того, щоб ви знали, що от ми приїхали, захотіли, поставили вищу оцінку, захотіли, поставили нижчу оцінку. Ні. Такі оцінки виставляються згідно наказу Міністерства надзвичайних ситуацій, це 558 2007 року, це оцінка готовності територіальних підсистем України. Там є розділи по всіх розділах, це і цивільний захист, це і техногенна безпека, це і пожежна безпека, це і матеріальний резерв. Тобто всі напрямки, з яких виставляється окрема оцінка, потім ця оцінка функціонується і оцінка виставляється єдина. Оцінка виставляється в трьох ракурсах. Готова, обмежено готова і не готова до виконання завдань. Я хочу зупинитися на тому, що така оцінка поставлена, я вважаю, заслужено Кіровоградській територіальній підсистемі і ланкам територіальної підсистеми. Да, у нас комісія повинна була працювати з 17 по 27 червня, але в зв'язку із тим, що у нас трохи там накладки і необхідно перевіряти їхати зараз як місто Київ, потім буде у нас Одеса, от, потім Чернівці. Тобто трохи у нас збилося час, але я вам хочу сказати, що воно зразу видно, якщо територіальна підсистема і ланки територіальної підсистеми готовилися, то воно видно з того по результатах тих перевірок. Сказати, що вона виставлена заслужено, ця оцінка. Я хочу також від імені, так як я заступник голови комісії, від імені голови комісії Бойка Анатолія Павловича, який не зміг сьогодні по державних справах бути на підведенні підсумки, а також від імені голови Державної служби надзвичайних ситуацій Болоцьких Михайла Васильовича, передати побажання і подяку за ту роботу, яка проводиться в облдержадміністрації, райадміністраціях, міськвиконкомах Кіровоградської області, за ту співпрацю і взаємодію з нашою Державною службою надзвичайних ситуацій України Кіровоградській області, це Федорчуком Віктором Васильовичем, про те, що робота ведеться на високому рівні, я ще раз хочу підкреслити це питання, на високому рівні, тому що за себе говорять ті показники, які є. Я хочу сказати, наприклад, що значить, з області вивезені всі пестициди на 100%. Такими показниками, наприклад, не може кожна область похвастатись, будемо так казати. Значить, плани розроблені 100%, забезпечено телефонним зв'язком цифровим весь керівний склад облдержадміністрації, управлінь. Це дуже приємно і нормально для того, що якщо виникає десь якась надзвичайна ситуація, то люди зразу оповіщуються і виїздять на ліквідацію даної ситуації. Виконання завдань за призначенням. І дай Бог, щоб так і було і надалі. Через рік буде контрольна перевірка. Ми сюди приїдемо і будемо дивитися, як ведеться робота і проводена, і що усунуто, і що не усунуто. Спасибі за увагу.